6 квітня. Як тюльпан отримав своє ім'я? Перше послання апостола Павла до коринтян, перший розділ, 6 та 7 вірш. Бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті. На дачі у бабусі розквітло багато тюльпанів. Вони були різних кольорів – червоні, жовті, оранжеві та білі. У неділю до бабусі приїхали онуки – Сергій та Світлана. «Бабуся, які у тебе чудові квіти!» – захоплено промовила дівчинка. «Тюльпан – моя улюблена квітка!» – сказала бабуся. «А хто назвав тюльпан тюльпаном?» – запитав Сергійко. Бабуся розповіла онукам цікаву історію. Виявилося, квітка тюльпан була привезена до Європи з Туреччини. Садівники побачили у формі квітки схожість із турецьким головним убором тюрбан. Тому вирішили квітці дати назву близьку турецькому слову. Так тюльпан одержав своє ім'я. Дітям дуже сподобалося оповідання бабусі. Сергій запитався. Бабуся, а навіщо ти вирощуєш так багато тюльпанів? Щоб дарувати людям красу та радість. Під час цвітіння тюльпанів люди до мене приходять фотографуватися. Я всім дарую по букетику, відповіла бабуся. Коли я виросту, я теж вирощуватиму квіти, сказала Світлана. Важливе. Дорогий друже, нехай усе, що ти робиш, буде красивим і дарує іншим радість.